Ігор Жук. Розмова. Читає учасник АТО, волонтер, актор театру «Барський МХАТ» Олексій Голубко. Хлопці, чи чули, як Сурма по нас голосила? Сила ворожа закрила доволі нам шлях. Пане Хрунже, якби ж то була просто сила, ми б ту силу давно вже тримали в руках. Плакали верби над долою нашою злою, тільки й було того щастя на мент, на кивок. Пане Хрунже, ми йшли не намарне до бою, щось таки, бачите, виросло з наших кісток. Щось таки виросло, кажете? Так, правда ваша, але ж погляньте, як глушите зілля осор. Пане Симоне, то коникам завтрашнім паша, а хто на коників сяде, досягне висот. Хлопці, то що ж вам, не шкода й життя молодого? Ваші кохані вже правнуків нянчать своїх. Пане Симоне, не з тим, нині ближче до Бога, щоб не за себе молити Його, а за них. Що ж, Україні не вік вікувати сумною, ми ще народимось в наших онуках і не раз. Хлопці, я дякую вам, що були ви зі мною. Хлопці, я дякую долі, що був біля вас. Хлопці, я дякую вам, що були ви зі мною. Хлопці, я дякую долі, що був біля вас.